теж буде цікаво потім подивитися, що люди думають про ваш проєкт. Ви тримаєте очі, будь ласка. Вони ідуть, ідуть вже маленькі челенджі. Друга команда готова? Да? Запрошуємо до презентації другу команду. Все працює. Візьміть мене очі. Раз, раз, раз. Супер, просто вже да. Зразу видно, що проекти не прості. Але цікаві. Але цікаві, да. Дякую. Доброго дня. Мене звати Віталій Роман, я презентую проєкт «Цифрова поліція». Ми займаємося Big Data, ми беремо дані від Міністерства внутрішніх справ, такі як дата, тип та місце злочину. З них ми хочемо створити проєкт, який називається стартапом. Ми з командою розробляємо Real-Time Security Service. Ви встановлюєте нашу апку, ми повантажимо вашу геолокацію, відправляємо наших собак і закидаємо три характеристики, називаються паркінг, кармані краї та фізичне насилля. Тобто ми автоматично вам даємо в невеличкий регіон, там 2-3-4 житлових будинки, і ми пояснюємо цю зону, наскільки вона є безпечною. Тобто, чи варто паркувати автомобіль, чи варто там, наприклад, да, ходити там з відкритою сумочкою, і можна побачити, наскільки там є багато насилля. Як тільки ви заходите в зону, ви можете не слідкувати за цим, карманний ротвейлер прогорчить вам в навушниках, типу, що ви зайшли в небезпечну зону, і автоматично дасть якусь рекомендацію. От. Основа полягає в тому, що ви створюєте зону комфорту, де ви додаєте приблизно 5-7 людей, саме ближчих, і ви можете бачити геолокацію і їхню. Тобто, наприклад, якщо моя дівчина приїхала в якесь місце, я завжди можу бачити, де вона знаходиться. Якщо вона сказала, що їде туди, я можу бачити, що вона не приїхала туди, відповідно, щось не так сталося, я буду там дивитися і інформувати поліцію, не дай Бог. От, дивіться, можна побачити найближчі люди, зразу в них також викидаються ці всі характеристики, як вони в місцях перебувають. Можна бачити інфраструктуру, тобто є найближчі, де знаходиться найближчий відділ поліції, де знаходиться в нас швидка допомога і, наприклад, фаворитне ваше авто. За допомогою нашого сервісу ви можете придбати звичайний смартфон, до нього підключити повербанк, кинути його десь в самому автомобілі, підключити цей акаунт як авто, і ви завжди можете бачити, де ваша машина. Ви, наприклад, запаркували її, кудись пішли, якщо машина почала рухатись, ми автоматично викидаємо пушки і ротвейлер знову гарчить. От. Ми готуємо асистент на випадок надзвичайних обставин. Тобто, якщо у вас, не дай Бог, що сталося, ви маєте чітку таку характеристику, що потрібно покроково робити. Там покрокували квартиру, перше правило, нічого не чіпати, друге викликати міліцію і так далі. От. Чітка послідовність виконання дій – це запорука успіху. Ми також ми готуємо медичний модуль. Тобто, якщо ви бачите, що хтось біля вас там впав в пінь, ви не знаєте, що робити, проста система дозволяє швидко адаптувати, зрозуміти, що з людиною відбувається. От. Наша команда є більше 10 там офіційних класних чуваків, які займаються і чекаємо нових. Тобто, якщо волонтери хочуть приєднатися, будь ласка. От. Для роботи нашої системи, в чому суть, можна потрібно тільки дані, місця та типу дії. Тобто, по суті, ці всі big data відкриті по всьому світу. Ми хочемо дуже легко масштабуватися, це для нас не буде проблемою, як тільки ми займемося серйозною ціллю. І наша головна ціль – додати ось цей віджет, да, щоб він був під годинником на кожному смартфоні. Тобто, насилля, крадії і паркування. Тобто, це як основні характеристики, і ви можете включити режим alert. Якщо у вас щось сталося погано, екран автоматично гасне, і фронтальна та основна камера починають фотографувати та вкладати на сервер. Ваші люди в зоні контакту отримують цю всю інформацію, вони бачать вашу геолокацію, бачать фотографію, що з вами відбувається, і роблять зразу аналіз, яким чином вони можуть вам допомогти. Тобто, тому що дуже важко викликати подію, коли може викликати людину, там, міліцію, коли до вас підставляють ніж. От. Ну, наше завдання – зробити єдиний стандарт безпеки для мегаполісів. Я просто говорю дуже швидко і міг би повільніше презентувати, просто мало часу, я хотів би розповісти про весь основний функціонал. Тобто, ось клавіша «Допомогти мені», просто я чекаю, коли буде бомба, він щось немає, ну, окей, я тобі розкажу. От. «Assistance me», типу, ви допомагаєте собі, можна одразу побачити подію, і, в принципі, ми надіємося на допомогу світу. Дякую. Дякую, це була поліція. Знаєте, що цікаво, тут до нас часто приходять нові патрульні поліцейські, розказують про реформу, і останнього разу вони всі дуже нарікали, що їм не вистачає собак. Так і сказали. І коли я почула цей цифровий ротвейлер, думаю, о,
поліцією ви, мабуть, справді спілкувалися. Прошу, накидаємо челенджі, другий фліпчарт «Цифрова поліція». Ребята вас уже любят. Мы тоже себе любим. Запрошуем команду номер 3. Доброго дня, вас вітає. Вас вітає команда «Едванс». Ми пропонуємо проєкт по співпраці влади і громадян. В нашій команді представлені представники як влади, так і громадських організацій. Яка головна проблема нас хвилює? Це децентралізація, яка сьогодні відбувається. Порушено демократичні принципи самоврядування при проведенні реформи місцевого самоврядування у сфері децентралізації. Громадяни не знають, що таке децентралізація, незатверджені плани об'єднань. Так, все це проводилося, по суті, адміністративним чином, державні адміністрації це проводили. Відсутнє бачення стратегічного розвитку громад об'єднувалось по принципу «хто з ким дружить». Так. І, по суті, існує невідповідність між владами і делегованими повноваженнями. Через те, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо створити платформу, де громадяни, які проживають на території певної громади, зможуть самостійно визначитися, з якої громади вони хочуть об'єднатися. Саме на цій карті вони будуть бачити послуги, які їм надають. Це лікарні, це школи і так далі. І вони зрозуміють. Це, до речі, бюджети також будуть. І вони зрозуміють, як з якою громадою їм буде вигідніше все зробити. Ну і так далі, петиції і так далі. Тобто відкритість органів влади і участь громади у прийнятті рішень. От таке наше бачення. Дякую вам, презентація була ефективна. А слово децентралізація, мабуть, найстрашніше зразу після депресії, особливо у нас в країні. Прошу, фліпчарт команди «Едвенс» перший з того боку, накидайте їм трошки челенджі. Ваші челенджі дуже важливі. Прикройте. Ура, є перший. Рома, куди прикрой? Я ще хвилиночка, бо я наступна команда готова до презентації. Запрошуємо. Доброго дня, мене звуть Юрій. Я представник громадської організації «Прогрес» і вашій увазі пропонуємо одноіменний проєкт. Однією з найбільших проблем, одним з найбільших викликів на шляху реформування державних фінансів і взагалі економіки України є проблема відшкодування ПДВ. Структура податку на додану вартість у загальних доходах бюджету становить 33%. Близько
63 мільярдів ПДВ було відшкодовано підприємствам України у цьому році. З них, за заявою Арсенія Петровича, близько 20 мільярдів – це так зване сіре відшкодування ПДВ. Для того процес відшкодування ПДВ на сьогодні передбачає такі етапи. По-перше, це подача декларацій, висновок від Державної фіскальної служби та відшкодування чи не відшкодування ПДВ згідно висновку Державної фіскальної служби. Процес даний на сьогодні має основні такі корупційні ризики. По-перше, невідомо, як проводиться перевірка і підтверджуються ризики, за якими критеріями відбувається відбір підприємств, яким буде здійснено відшкодування ПДВ. Підприємство залишається один на один з Державною фіскальною службою. Для того, щоб подолати дані челенджі, ми пропонуємо здійснити процес відшкодування ПДВ прозорим і відкритим через залучення, через створення сервісу, на якому буде залучена громадськість, Державна фіскальна служба, Національне антикорупційне бюро, засоби масової інформації та Державне казначейство України. В кожного з них буде певний рівень компетенції до доступу до інформації, формування запитів, скарг і так далі. Ну, про це ми розкажемо далі. Ми відкриті до співпраці. Дякуємо, дякуємо вам. Команда «Прогрес», ось їхній флікчарт. Просимо всіх учасників розказати, які челенджі є у команди, яка вирішила займатися проблемою на три букви. Наступна команда, яка... Готові, так? Будь ласка. Зараз, секундочку, ще дамо трошки, щоб на маленькі виклики. Мені візьмеш? Час пішов. Добрий день. Меня зовут Вадим Георгиенко, представляю команду, которая называется «Маячок». С командой познакомлю чуть позднее, вначале, конечно же, вызовы и проблемы. Если очень просто, в этой стране ничего не меняется к лучшему до тех пор, пока к этому не подключаются люди. К сожалению, они у нас подключаются в самые такие сложные уже периоды, и уж точно, если какие-то были у нас преобразования, то это не было заслугой какой-то эффективной реализации государственной политики в какой бы то ни было области. Хотя будем надеяться, что последние изменения будут этому способствовать. Поэтому мы посмотрели, собственно говоря, что же является причиной, то есть проблемой, да, вот для этого вызова, и определили, что проблема локализуется на уровне отсутствия эффективной коммуникации и взаимодействия на уровне граждане, органы местного самоуправления или государственной службы, второй – граждане-граждане, потому что даже в период решения там проблем, дальше, чем тушение, в общем-то, пожарных каких-то ситуаций, на системные изменения гражданского общества как бы не спромоглось. Соответственно, вот две проблемы, как мы их визуализировали, коммуникация, такая вот фрагментарность усилий и низкий уровень вовлечения граждан в принятие решений. Ну, если позволите, вот в такой картинке, где уровень, допустим, там органов местного самоуправления может составлять там, ну, человек 240, включая депутатов там, и лиц, принимающих решения, в то время как, допустим, даже на том же Фейсбуке будет 240 тысяч пользователей, которые в принципе могли бы участвовать в процессах принятия решения на уровне громад. Решение. Мы говорим о сервисе с рабочим названием «Маячок».
суть которого определение проблемы, какой-то геотаргетинг, три уровня проблемы, то есть от критической urgent до системной. Достигается это за счет того, что мы планируем реализовать инструмент на уже созданной платформе Civil Society, то, что позволяет сразу включать уже встроенные возможности для проведения голосования различных уровней. Там есть 6 уровней идентификации, включая тот же Bank ID. Есть возможность создавать проектные предложения, включая социальных предпринимателей, коими являются, по сути, большинство НГО, и создавать какие-то программы социального инвестирования. То есть использовать по максимуму реализацию тезиса, когда граждане сами определяют проблему и участвуют в ее решении. Потому что для нас ключевым вопросом является, ну, там, 5-я статья Конституции или 140-я часть 3-я, относительно роли гражданина в этой стране, как носителя власти, да, и непосредственного управления. Мы тем самым как бы немножко дистанцируем, с одной стороны, стартовую подачу от, например, системы e-governance. То есть нас интересует развитие граждан. Ну и далее конечный продукт, надеюсь, представим вам в конце. Наша команда, да. Вот она представлена, если можно, чуть хоть приподнімітесь. От, з командами, да, можна буде спілкуватися, знайомитися і протягом всього нашого часу. Да. І от 10 тисяч пользователей вже, які сьогодні є у Civil Society App, зараз через Facebook у нас вместе з нами будуть участвувати в реалізації цього інструменту. Ура, плюс 10 тисяч до нашого хакатону. Філіп Чарт, команди має ще якось тут. Прошу команд всіх решту подумати, і які у них можуть бути ризики і виклики щодо їхнього проєкту. І 10 тисяч людей у Фейсбуці. Чи 240? А зараз наступна команда готується. У нас буде Open Budget, так? Ми представляємо громадську організацію Центру політичних студій та аналітики, Львівська міська рада, команда програмістів з Вінниці. Ми поставили своєю задачею зробити візуалізацію місцевих бюджетів, а саме з 2017 року всі місцеві бюджети мають перейти на програмно-цільовий метод. Що це означає? Це означає, що бюджети будуть складатися з програм. Раніше бюджети, вони просто були набори бюджетних строк, а тепер до кожної строки органи місцевого самоврядування повинні підготувати ті продукти, які будуть закуплені, створені, тобто, щоб люди конкретно розуміли, за рахунок, що вони отримають внаслідок використання їхніх коштів як платників податків. Так, це дозволить забезпечити середньострокове планування. Відповідно, ми будемо робити візуалізації. Ми вже розробили базове програмне забезпечення, тепер будемо працювати над фронт-енд рішеннями. І також над такою аплікашкою, яка дозволить розмістити на Google карті ті об'єкти, які будуть створені, закуплені за рахунок коштів платників податків. Це дозволить, в принципі, кожному подивитися, чи буде перемонтована яма біля його будинку, чи буде, не знаю, поміняні вікна у школі, де вчиться ваша дитина, і чи буде закуплене обладнання в поліклініку, куди ви ходите, де ви прописані. Ну, я трошки додам, як в нас створюється взагалі бюджетний процес. В нас все йде як процес. І він циклічний, він постійний, все відбувається таким чином, що ми щось робимо, якісь зміни вносимо, і нічого не більше, не менше. Нам необхідно перейти від бюджетного процесу до бюджетної ефективності.
А бюджетна ефективність, вона тільки там буде, там, де будуть програми і ключові показники. Без них ніяк не можна. І ви знаєте, якщо робити великі проєкти, да, то в великих проєктах можливо тільки середньострокове планування. Або довготривале планування. А без програми це неможливо. І на слайд назад будуть. І якщо ми не будемо бачити і аналізувати, як йде ефективно ця та чи інша програма, то ми не зможемо нормально контролювати всі ці процеси. Також само, на кого це буде впливати? Ну, по-перше, це необхідно самим чиновникам, щоб вони знали, де вони не дотягують. По-друге, це необхідно самим депутатам, яких оновлений депутатський корпус, дуже багато їх зараз у нас. Вони не всі освічені, вони не знають самого процесу, вони тільки вчаться. І їм також необхідно спрощувати інформацію, яка є. І по-третє, це взагалі всі громадяни, які живуть навколо нас. Просто якщо людина хоче дізнатися дійсно, що відбувається, він просто заходить, клікає, бачить і дійсно там. На наступний слайд, Володь, то деталі просто. Ось. І отут одразу можна буде побачити, хто виконує. І переходити через цю систему на Прозору або на Едату і контролювати всі ці речі, як воно відбувається. Дякую, дякую команді. Тепер ми будемо бачити, скільки наш відпочив буде лавочки в метро. Прошу накидати команді викликів маленьких. Це другий фліпчарт на вікні. Після цієї команди готується команда E-Creator. Ви тут. Є в вас трошки челенджів. Ну, запрошую і креатор. Чекаю, хто покаже свій проєкт в пантомімі. Всі на слайди виводять. Челендж номер один – завжди пам'ятати пароль. Паролю не видно. В реальному часі йде злом. Чому? Ми пароль просто іншої команди, так? Да? А там вже, а там ще DPS. Даже сніг потерпілося, сніг мене питання. Готові? То не сніг, це ліпілося. А, ну, ти конікуєшся, не? А хто цим керує? Можна поглядати цей рік? А це найбільший челендж сьогоднішнього челенджу. Всім привіт, мене звати Віталік. І наш проєкт, він такий більш соціальний для того, щоб допомагати людям робити висновки і складати враження про наших депутатів. Тобто основна проблема в тому, що вони постійно виступають в Верховній Раді, але це в робочий час відбувається, у людей не завжди є можливість за цим слідкувати і дивитися. І потім це все через ЗМІ потрапляє до екранів, і ми вже бачимо якусь перероблену картинку, яка не завжди є як оригіналом. І ми будемо розробляти систему, яка буде записувати відео із телеканалу Рада і, аналізуючи, хто там зараз виступає, складати такий як плейліст тих, хто коли виступав. І люди потім зможуть більш легко знайти потрібних депутатів, подивитися, що вони говорили, що говорили в минулому і що зробили. І система буде також робити аналіз їхнього відвідування самої Верховної Ради, наскільки вони кожен день ходять на роботу, як це має бути, і складати як їхню історію, чи ходять вони між різними політичними блоками і силами, чи він більш-менш ідейний, чи просто ходить заради грошей. Ну, це все. А хто з вами в команді? Ще Віталій. Оперативно. Я бачу ваш проєкт «Дом-2» чи як там «Рада-2»? Що ви ще обрадите? «American House 2».
Дякую вам дуже. Фліпчарт команди і креатор передостанній з лівого боку. Прошу, підкиньте їм трошки челенджів. Дорухаються вони дуже швидко. І зараз до презентації готується команда, яка називається «Все буде прозоро». О, а що там мій аккаунт? Почекайте. Ще один слово. Все прозоро, так? Все прозоро і транслюється в інтернеті. Потім вийде. Який так занервничий, так вбій, ти щось кричала, ти наш психолог. Дівчина здавала ЗНО, коли пішла та нервувалася, кров з носа пішла, залила бланки в цій крові, здавала в кінці літа. Починаємо. Доброго дня, мене звуть Анна, я представляю команду «Все буде прозоро». На жаль, я не автор ідеї, автор ідеї зараз в американському посольстві, тому всі технічні питання, я думаю, можна буде задати йому після 15-ї години. А, власне кажучи, що ми придумали? Чому проєкт називається «Все буде прозоро»? Тому що безпосередньо пов'язаний із системою «Прозоро», яка вже існує і працює. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо автоматичне визначення потенційно ризикованих угод в системі «Прозоро». Чому ми стикнулися з цією проблемою? Кожного року Україна закупає, як держава, продуктів на 250 мільярдів гривень. Це приблизно 44 тисячі тендерів. Половина з цих тендерів за минулий рік вже існує в системі «Прозоро». Після прийняття закону і підвищення суми, на яку можна проводити закупівлі в системі «Прозоро», це число тендерів постійно буде зростати. Але проблема, з якою ми стикаємось, це, власне кажучи, що при тому, що сам відбір учасників тендеру проводиться прозоро, можна подивитися всю документацію, можна подивитися кожну кампанію, можна подивитися кожну закупку, аналізу цієї інформації ніхто не проводить. Вірніше, її проводить тільки Міністерство оборони і Укрзалізниця на сьогоднішній день. Але весь той об'єм тендерів, які вони проводять, і людські ресурси, які під це надаються, не охоплюють всіх тендерів, і ми пропонуємо автоматизувати систему перевірки документації і, власне кажучи, учасників, які тільки подаються на тендер, щоб визначити ще на початковому етапі потенційно ризиковані тендери, які можуть привести до того, що буде здійснено так званий корупційний тендер, що буде відібрана компанія, яка в кінцевому результаті не виконає умови і знову потрібно буде оголошувати тендер, а це нові сроки, нові дедлайни і, якби, наприклад, перебої в закупці препаратів, ліків там і так далі, те, що життєво необхідне. І, власне кажучи, як ми це будемо робити? Ми хочемо навчити нашу програму на вже тих тендерах, які зараз визначені як ризиковані або як корупційні, тобто ті, які вже відібрані. Проаналізувати ті тендери, які є ідеальними, скажімо так, ідеальними в плані, що це різні компанії, компанію вибрали правильно і вона виконала всі свої умови. Як це буде реалізовано, або в плані окремого сайту, або це буде система інтегрована в вже існуючу систему «Прозоро», ми ще поки що не знаємо, але в нас є домовленості, власне кажучи, з розробниками системи «Прозоро». Це наша команда. В нас є домовленості з Міністерством економіки, якщо ми все-таки реалізуємо і вдасться це все запустити, в принципі, наступного дня це вже можна буде бачити. Дякуємо, дякуємо команді, все буде прозоро. Як ми бачимо, все буде не тільки прозоро, а ще й проаналізовано. Останній фліпчарт, який залишився без маленьких челенджів, дуже запрошую всіх його заповнити. І зараз попрошу кожну команду зняти свій фліпчарт і подивитися, яких вам маленьких челенджів накидали ваші колеги.
У кожної команди є 10 хвилин, щоб проаналізувати ці челенджі, а потім ми запитаємо вас, чи вважаєте ви якісь челенджі релевантними, чи будете ви працювати, чи просто проігноруєте думку ваших колег, що теж окей. Просто ще виджу в атаку. Давай на стіл покладемо. Але ж можу ще щось не займати. Стільці можна переставляти, саме можна, де вам зручно, і розвити в залі. За 10 друга почнемо обговорення. Це можна саботувати всього Thank you.
Thank you.
Час на обговорення вийшов. Слідчах можна повісти на місце, можна собі тримати, кому як зручно. А зараз я би хотіла запитати у команд, як взагалі пройшла ця сесія, які виклики, чи прийшли вам виклики, які ви вважаєте для себе реальністю? І якщо так, то хто хоче, може їх озвучити. І почнемо ми з команди вже готова. Всім дякую за увагу до нашого проєкту. Справді ми врахували всі ваші зауваження. Це дуже, дуже слушно, і коли ми будемо працювати над нашим проєктом, ми їх рахуємо. Ну, правда, ми не встигли. Все в тому, що ми за 3 хвилини ми не встигли розказати повністю наші ідеї, наші напрацювання. На більшість ваших запитань відповідь вже є. Дякую за увагу до нашого проєкту. Ми відкриті до співпраці. Дякуємо. Наступну команду запрошуємо. Чи є волонтери? Уважаемые коллеги, ну, у нас много, вы видите, вопросов нам было, но на самом деле все это множество вопросов, оно сводится к 3 большим группам, мы так и сгруппировали. То есть группа номер 1 касается сотрудничества. А нагадайте, пожалуйста, ваш проект? Прозоро-приватизация. Группа номер, вопросов номер 1 касается сотрудничества с властями. То есть для кого это нужно, кто конкретно из властных структур будет или готов это использовать, если вообще готовы. Вторая группа вопросов касается взаимодействия с общественностью, то есть будет ли, как общественность может влиять на это все, почему, как завоевать доверие общественности. И группа номер 3 касается инвесторов, то есть как завоевать доверие инвестора. Есть еще 2 отдельных вопроса, которые не попали в эту группу, но давайте мы дадим сначала нам возможность ответить на эти 3 основные вопросы. Итак, власти. Ні, давайте ми не будемо відповідати на ці питання. Це ви, коли будете розробляти цей проект, ви просто візьмете їх до уваги. А я дуже рада була почути такі 3 групи питань, тому що якраз наступна сесія всі команди будуть відповідати на ці питання. І як зацікавити надавачів послуг, як зацікавити владу, бо, наприклад, можна створити круту штуку, так,
яка буде відмічати, коли ви дали хабаря в школу чи в лікарні там за свою дитину. Але якщо управління освіти не буде брати до уваги цей ресурс, то користь з нього невелика, крім того, що це прикольна штука. Дякую вашій групі. Прозора приватизація від фідбечили нам. Маячок. Да, спасибо. Небольшой фидбэк от нашей команды. Судя по всему, мне удалось презентовать так, что у нас было вопросов мало. Значит, презентовал я достаточно мутно я презентовал, что даже вопросы было сложно сформулировать к нам, поэтому нам задача была достаточно несложная. По сути, все вопросы очень актуальны. Мы рады, что у нас практически все они отрабатывались еще на стадии до приезда в Киев, поэтому на каждый вопрос есть ответ, который, я так понимаю, сейчас мы не озвучиваем. Вот. А относительно вот, ключевых вот вопросов, допустим, групп, да, это, конечно же, тут взаимодействие с властью. Каким образом? Конечно, очень приятно, что у нас в команде есть представители наши потенциальные потребители, это МЧС, и это городского совета, и мы понимаем, что мы не изобретаем что-то, что будет потом вызывать сомнения, сможем ли мы это внедрить, а сразу разрабатывать то, что люди после челленджтона смогут использовать, ну, по крайней мере, не в состоянии рабочего прототипа, но уже там с доработкой. Вот. Так что в этом смысле да, и, конечно, там, где звучат такие, ну, сомнения относительно компетенции, допустим, там, Насии Влады, или, ну, вот что-то в ту сторону, я думаю, что в Украине достаточно много, в общем-то, людей образованных, и одна из, поскольку мы находимся в таком учреждении, где слово «демократия» не пустой звук, да, и кроме представительской, прямой, которая как раз и вызывает вопрос, насколько компетентны люди для того, чтобы принимать решения, есть еще понятие «делегированное», которое значительно круче усиливает роль специалистов в громаде или в решении той или иной проблемы, инструменты для которой у нас также реализованы. Вот, спасибо за внимание и спасибо за ваши вопросы. Это вам, это мне. Дякую. Не удалось поменять. Дякую, команде «Маячок». Digital Police, будь ласка. Будь ласка, треба озвучити, я просто забув, озвучити останні питання, так? Ні, не озвучити. А що зробити? Скажіть взагалі, чи прийшли вам виклики, які ви вважаєте релевантними, актуальними, над якими ви будете працювати, і враження загальні, якого типу викликів вам накидали? Ну, зазвичай всі питання пов'язані з інтернет-покриттям, тому тут проблеми більше до інфраструктури мобільних сервісів, які запроваджують нам той самий 3G до інтернет. А от по наших питаннях ми були доволі обізнані, тому що займаємося більш-менш професійно, тому на всі питання було дуже легко дати відповіді, нічого такого особливого, щоб нас там не лякало, або ми цього не знали, ми не чули. Але все одно дякую за те, що ну, ви цікавились там і так далі. Ну, тобто всі питання на інтернеті, там, о, якщо немає метро, там, типу, так, так, так. Ну, зазвичай там не всі питання, якщо немає інтернету, GPS не потребує інтернету, а всіх покритих місцях, звичайно, інфраструктура така, як міліція, тому ми там... І дані кешуються. Ну, і дані завжди можна в офлайні там і так далі. А ви вивчали досвід інших країн? Чи були подібні акції десь створені? Наша команда займається цим вже 3 роки. Добре, значить, Ротвейлер буде бігати. Дякую, Digital Police. Наступна команда «Все буде прозоро», бачу, вже рветься до бою. Ну, в принципі, як я очікувалася, більшість питань це технічні були. У нас було тільки 3 питання, які, в принципі, стосувалися там самої системи Прозоро. Ми потім пояснимо, як вона працює. І технічні питання, все, дякуємо, все побачили, почули, передамо нашим програмістам. І ми дамо на відповідь, тому що людина, яка є автором власне цієї ідеї, є і розробником системи Прозоро, і працює зараз в системі Прозоро. Тому, думаю, зараз. Це той, хто може хакнути. Ну, не знаю. Дякую. Політкоректно. Команда. Команда «Ікреатор». «Ікреатор», давай. Доброго дня. Дякую за ваші відгуки, які ви написали. В
принципі, проєкт якби новий, але не всі зрозуміли основну концепцію. От. І основний бум, коли у наших депутатів піде перед виборами, правильно? От. І кожен починає шукати інформацію, а хто то, а хто то, а хто то. І коли ми починаємо дивитися, наприклад, по Попласку, який на одних виборах іде від одного округу, а потім від іншого округу, і ми розуміємо, ну ми знаємо, хто це людина, але ми знаємо, що він, наприклад, стрибає по різних партіях і по різних блоках, то ну, якби не хоч не сильно хочеться нього голосувати. От так. Тобто і дати основні меседжі, які ми побачили, то ми якби сюди прийшли за тим, щоб відповідати на такі питання і рухатись далі, відповідати проєкт. Дякую. А фактор гречки ми врахували? Фактор гречки, в принципі, ми не враховували, тому що основна задача дати вказати інформацію, висвітити її діяльність людини, а не покоментувати, чи людина давала гречку, чи не давала. Якщо вона дала гречку і приймає гарні закони, може хай приймає. Тобто, але суть в тому, що от ЗМІ показують нам, ніби от це Бог, він може все. От, ця людина може інше. А реально подивитися на його роботу, і ми можемо дізнатися, що він робить чи не робить. От все. Добре, дякую вам дуже. Наступна команда. Ми маємо ще одну команду, яка готова поділитися своїми челенджами. Адванс. Адванс, давайте. Добрий день. По поводу децентрализации, в общем, такой момент. Ну, озвучу вообще смысл ситуации. Раньше было как? Конкретно, допустим, с бюджетом. Деньги собирались в общий котел в Киеве, да? И у каждого города был, ну, был запрос на бюджет. Деньги распределялись каким-то странным волшебным образом, кому-то доставалось, кому-то нет. Что решили? Допустим, если вопросы, допустим, парковки, да, можно решать на уровне, ну, местцевой, ну, там, громады, да, скажем, это называется, то это нужно делать на уровне местцевой громады. Что произошло? Людям дали какие-то права, возможности, да, и не очень понятно, как ее реализовать. С помощью сайта, ну, мы сейчас решили благодаря вопросам, что нету конкретики, что решает, ну, наш сайт. Мы решили, что каждый может создать свою громаду региональную, ну, условно, будет кнопка «Создать громаду». И люди могут, ну, доучиться, присоединиться к своему, к своей местной громаде. Когда человек присоединяется к этой громаде, он получит набор инструментов, благодаря которым он конкретно может влиять на, ну, на то, что у него есть право. Например, там, начиная от электронной петиции, заканчивая решением вопросов, влияние на какие-то инфраструктурные объекты, допустим, школы, больницы, что-то с ними сделать, что человек хочет или это громада. То есть, тобто у вас один из челленджей был конкретизация, да? Да, конкретизация. Ну вот мы решили, что это будет. Вот. Да, ще я вам докину. Знаєте, є такий сайт децентралізація.gov, там, де все розписано, як, хто за що відповідає. Ви дивилися на нього, будете його брати за зразок, чи щось там поміняєте, чи інтегруєте? Ну, ми візьмемо інформаційний каркас і зробимо більш удобне приложення, ну, типу Google+, щоб, допустим, ну, в круги можна накидати друзів, да? Тільки, наприклад, в громаду можна там зібрати людей, можна, ну, побачити. Сколько в каждой громаде людей, на что они влияют, что они делают, ну как бы движуху всю такую. Да, а хотим эту движуху туда, до 240 тысяч юзеров. Дякую. OpenBudget, бачу, готовий. Готовий. Ну, багато челенджів ми для себе якби не знайшли. Хто захоче знайти відповіді, то, будь ласка, ознайомтесь, на ваші запитання всі відповіді є. Головні челенджі – це що? Це нормативно-правова база. Ну, як великий проєкт, да, ми взагалі спочатку дійшла в нас ідея, потім ми пролобіювали законопроєкт, потім ми його зараз імплементуємо. І на базі цього там від Мінфіну та казначейства ми витягнемо всю інформацію. І от звідти ми будемо все... Мінфін про це знає? Да. Ми з ними співпрацюємо, вони наші партнери у цьому, і вони зацікавлені. Ну, тобто тут все окей. Інше запитання, ну, от, хто буде завантажувати? Скоріше за все, це міські ради. А тут, якщо буде політична воля, якщо її немає, то, ну, під лежачий камінь вода не тече. Але все одно, якщо буде кішка Мінфіну,
майбутньому ми просто все завантажимо і покриємо всю Україну. Це от така наша остання мрія. Спочатку міста, обласні центри, області, а потім вже до глибини всі хочемо. Дякую, дякую вам. Всі команди вже призвані. А можна вопрос? Да, можна. Важний. Прошу прощення. Вот пока я слушал, сразу возник вопрос, который, на мой взгляд, важный, поэтому озвучу. Вопрос в том, что есть очень много моментов, где проекты так или иначе пересекаются. Возможно, это еще один или челлендж, или возможность. Будем ли мы каким-то образом, ну, то есть работать автономно на свой проект, или сразу на фоне держать в голове, что, например, нам было бы интересно повзаимодействовать, допустим, в Лапе, например, да, там, с каким-то проектом, потому что у нас вот такая сервис, мы могли бы его и не делать, если его делает кто-то. Вот я там, допустим, слышал там, честно говоря, практически все проекты, где так или иначе можно было. Или наша задача ограничится только вот автономно, вот огородившись локтями, мы работаем, если можно. Дуже хороше питання, ми над ним самі думали не один тиждень. Значить, кожна команда буде в кінці представляти свій проект на розсуд журі. І оскільки демократія в цьому домі не порожнє слово, ми теж даємо вам самим право вибору. Ви, звичайно, ваша основна задача – це зробити свій проєкт нормально. Але якщо ви думаєте, що для того, щоб ваш проєкт був ще кращий і сильніший, вам краще буде чи доречно інтегруватися з якоюсь іншою командою, і вам вдасться їх переконати, ми таких обмежень не ставимо. Відповідно, при презентуванні своїх проєктів перед журі, ви теж можете розказати це, чи ви інтегрувалися, чи самостійно. Тобто ми, як організатори, не ставимо вам таких обмежень, що ви повинні працювати тільки як команда, чи ви обов'язково повинні з кимось взаємодіяти. Це ваше рішення, ваше стратегічне командне рішення, як вам, і зробіть висновки і подумайте, що зробить вас сильнішим, чи інтеграція, чи робота окремо. Так, у кожної команди буде своя кімната тут, але можна буде ходити і дивитися, і спілкуватися тут. Це виключно ваше рішення. Дякую. На цьому ми закінчимо сесію по фідбеку. І у мене ще є одне таке важливе організаційне оголошення. Ті, хто приїхали не з Києва, не забудьте отримати відшкодування за квиточки. На першому поверсі спускайтеся і наліво. Є людина, яка поверне вам кошти за квитки, вона зараз сидить, вас там чекає. Хто ще не отримав відшкодування, будь ласка, отримайте. А всіх решту запрошуємо на обід на першому поверсі внизу в кафе, там, де зранку була кава-пауза. І ми тоді почнемо на обід. У нас є одна година, і от ви тут можете теж подумати, поспілкуватися. І ми повернемося о, давайте, о 3:15. Ну да, блин, ты что, не бачиш? Короче, шапка, як вибухова бурба. Сані. Шучки, пішли вниз?